Біля Ужа оселився рідкісний птах. Чорного лелеку майже щодня можна побачити на річці біля транспортного мосту. Унікальний птах занесений до Червоної книги України. Загалом в Україні їх є близько 500 пар, із яких в Закарпатті, кажуть орнітологи, мешкають 4 десятки. Фахівці зазначають, через вирубування лісів та меліорацію лісових угідь чисельність цих красивих пернатих із кожним роком зменшується. Бо молоді дерева, на яких лелеки будують гнізда, не витримують вагу. Гілки ламаються, і гнізда із яйцями або пташенятами падають на землю. Ужгород, скоріш за все, підходить йому якраз у зв'язку з тим, що є втрата природних біотопів, тобто немає місця, де йому поселятися в дикій природі. Бо взагалі-то, знову-таки, він ніколи не був синантропом. Тобто це спостерігається лише в останні роки, така прив'язка його до населених пунктів.